Шановні друзі, 14-та доба війни, третій тиждень сьогодні піде, і війни з російськими агресорами. І той самий агресор протягом сьогоднішньої ночі активних дій не проводив. Він використовує паузу для перегрупування, накопичення сил і намагання просуватися по тим напрямкам, які визначені у них як головні: Київ, Харків, Маріуполь, Миколаїв. Але це не вдається. Збройні сили України, інші сили оборони наносять потужні ракетні, артилерійські, авіаційні удари по противнику, не даваючи йому змоги просуватися. Ситуацію контролює воєнно-політичне керівництво України і командування Збройних сил і інших сил оборони. Ми наносимо втрати противнику. Противник втрачає морально-вольові якості, знаходиться більшою частиною в безпорадному стані, здається нашим військам і переносить основні зусилля в інформаційно-психологічний простір. До речі, нашими фахівцями виявлено, що більшість інформації, які вони подають як знищену українську техніку, це знищена техніка російських військ, які вони знімають або подають в такому ракурсі, що нібито це несуть втрати Збройних сил України. Збройні сили України, звісно, і сили оборони несуть втрати, ми віддаємо шану нашим героям, але ці втрати набагато менше, ніж у ворога. Чому я про це кажу? Тому що багато вже хто питає. Також керівництво України докладає величезних зусиль для евакуації мирних мешканців з міст Сум, Чернігів, Харків, Бровари, Гостомель, Буча, Маріуполь. Сьогодні вранці частина цих коридорів запрацювала, звіт буде пізніше, відповідно від Міністерства з питань тимчасово окупованих територій. Слідкуйте за нашими подальшими повідомленнями. Все буде Україна.